На початку жовтня на одному з телерадіокомунікаційних підприємств Охтирки почав зникати мідний дріт з антенно-щоглової вежі. Загальні збитки склали 90 тисяч гривень. Представники підприємства звернулися до поліції. Представниками кримінальної поліції була здійснена засідка на місці пригоди задля встановлення правопорушника та його затримання. В ході відпрацювання засідки зловмисника було затримано на місці події, коли останній в черговий раз прийшов на територію даного підприємства для здійснення крадіжки мідного кабеля. Крадієм виявився житель сусідньої області, який приїхав до Охтирки наприкінці вересня. Чоловікові обрали запобіжний захід – тримання під вартою.